Усім просто величезний привітик! Я Діана, ви на каналі Secret IRD, і я щиро рада вітати кожного з вас на своєму новенькому відео. Сьогоднішня наша тема, це буде просто максимально важлива тема, це як в кожному відео повторюю, але сьогодні ми будемо говорити про порівняння. Про те, що кожному з нас болить на душі, а саме, коли заходиш в соцмережі, коли заходиш в всякі TikTok, Instagram, Pinterest, і бачиш там ідеальні фігури, ідеальне життя, багатство, будинки, всякі машини, і все так хочеться, і думаєш, блін, чого не я, чим мені в цьому житті не пощастило? І ні, в цьому відео я не буду вас запевняти, типу, ой, все буде добре, не порівнюй себе, не всім пощастило в цьому житті, може в інакшому житті пощастить. Ні. В цьому відео я буду розказувати про те, як не варто себе порівнювати з іншими і як варто створювати кращу версію саме себе. Тобто, як не порівнювати себе до якогось там ідеалу, до якоїсь там людини, яка займається там якимось спортом, якимось бізнесом 15 років, і я, яка теж так хочу. Ні, ми будемо говорити, як себе створити, як себе привести до цього чогось ідеального. Тому я дуже надіюся, що вам це буде цікаво, і всім бажаю приємного перегляду. Тому поїхали! Ще безренько розкажу для тих, хто мене не знає. Я Діана, я тінейджер, підліток, який займається, ну, типу, всяким саморозвитком, типу, цікавиться чимось. Я сказати чесно, мені здається, як і більшість зараз підлітків, як і більшість зараз молоді, хочуть, типу, мати багате життя, не так, як наші бабці, дідусі, типу, не жити бідно. І ще до недавнього часу все, що я робила для того, щоб отримати ці всі мільйони, це просто хотіла. Я сиділа собі в телефоні і думаю, бляха, муха, може щось зробити, типу, треба прочитати щось, треба якимось спортом зайнятися, ну, типу, треба брати життя в свої руки. Але така, типу, та ні, я не хочу, я лучше собі в тіктоці сижу. І я на повному серйозі вибирала, що я буду краще посижу в тіктоці. Через те, що для мене зараз це було приємніше. Я вибирала попереписуюся до ночі з друзями, попереписуюся, пошукаю там, пограю якісь ігри. Через те, що, ну, я так хочу. І мені було все рівно, що я там завтра маю рано вставати. Чи все рівно, що мені треба нормально поспати, щоб мій організм виспався. Я просто хотіла. І окей, це нормально. Типу, в кожного свої цінності, пріоритети і цілі. Але я розумію, що зараз, щоб досягнути мені цих цілей, які я хочу, які я маю в своєму житті, оці от мої всякі тіктоки, посиденьки до ночі, чи так само просто в будь-який час дня, це не працює. Це суперечить моїм цілям. Але це не виключає той факт, що я не сижу в телефоні вообще, типу. Ні, that's fine, я залипаю в телефоні, як і всі люди, це нормально. Хочу розпочати з того, що я більш ніж впевнена, що кожному з нас знайоме це почуття неповноцінності, можливо, почуття заздрості, типу, блін, вона така, я не така, вона має то, я того не маю. Блін, а що їм так повезло? Я теж так хочу, вони такі молодці, так багато мають, а я що? А я нічого не маю. Це не відчуття ми могли відчувати так, як в соцмережах, так, як просто проходячи повз якусь людину на вулиці, так, як в середовищі, в якомусь там школі, на роботі, на якихось секціях, на гуртках. Будь-де є кращі люди, ніж ми. І до яких ми відчували це відчуття заздрості, неповноцінності. З власного досвіду розкажу, як я була маленька, і впевнена, що для багатьох це знайомо, що коли були меншими, бачили якесь кіно, і думали, блін, я теж хочу бути такою акторкою. Чи бачили якихось моделей, таке, типу, теж буду моделькою. Гадайте, можливо, хтось на кого ви рівняєтесь. І просто подумайте, яких зусиль ця людина приклала, щоб цього досягти. Що вона робила, скільки часу вона працювала, від чого вона мала відмовитися і що вона мусила робити для того, щоб цього досягти. Візьмемо банальний приклад з модельками, типу, хочу бути моделлю. Але уявіть, яких би мені зусиль вартувало би це бажання. Тобто мені би треба було притримуватись певної дієти, мені би треба було притримуватися певного плану тренувань. І до цього я, наприклад, не готова. І цього я би розумію, що якщо так вже й подумати конкретно, я би цього не хотіла. Тобто ми дуже-дуже часто путаємо. Я справді це хочу, це справді мені потрібно, це те, чим я хочу займатися в житті, чи, наприклад, так, це те, як я хочу виглядати. Ми це путаємо з тим, що просто гарно, що просто нам подобається. Тобто хотіти і просто, типу, так, мені це подобається, гарно, це різне. І просто через те, що ми дуже часто путаємо це відчуття, почуття, і стається те, що ми порівнюємо, що ми себе відчуваємо якось не так.
Тому важливо, коли ви порівнюєте, зрозуміти, ага, я бачу цю людину, вона гарна, вона мені просто подобається, її достаток, її будинок просто мені подобається. Чи я хочу, чи я готова працювати так само, щоб досягти таких самих результатів? Це важливо. На секунду уявіть, що ви стали ідеалом, що ви стали людиною, з якою ви себе порівнюєте, можливо, ви замітили, що я дуже часто себе там порівнюю з цією людиною. І уявіть, що ви стали цією людиною. Ви в тілі цієї людини. Ви проснулися, ви дивитеся в дзеркало, і я бачу перед дзеркалом людину, з якою я себе порівнюю. І подумайте, чи готові ви до такої кількості інформації, до такої кількості завдань, відповідальності, з якою ладнається людина. Тобто кожна успішна людина, кожна людина, яка щось має, з якою ви себе рівняєте, вона має певне щось, що вона робить. І подумайте, чи ви готові це робити. Чи окей, ми можемо, типу, знаєте, так несвідомо, не глибоко подумати, та я готова, я теж так буду, я буду, мені би тільки таке мати, я буду це робити, я буду мати, мені би тільки то-то-то-то. Але чого ви не робите це зараз? Якщо ви знаєте, що якби я була такою людиною, то я би таке робила, чому ви це зараз не робите? Чому ви боїтеся, що про вас хтось щось подумає? Чому ви боїтеся, що станеться щось там не таке? Чому? От, не знаю, дуже часто я люблю порівнювати життя, не знаю, з якоюсь грою. Людей я дуже люблю часто бачити їхню меншу версію себе. Тобто, бачити людей, ніби вони маленькі дітки. Через те, що ми всі були маленькими дітками, з яких ми виросли. І дуже часто дорослі люди, вони просто виросли. Але їхні бажання, їхні, можливо, думки, їхній розвиток так і залишився на рівні маленької дитини. Я не кажу, що успішні люди – маленькі діти. Ні. Успішні люди якраз таки реалізували себе, якраз таки виросли відповідно до свого фізичного тіла. А є такі, що просто виросли через те, що вони це не контролювали, через те, що треба було рости час, де. А їхні розумові здібності, їхні, можливо, бажання, думки, інтелект лишилися на маленькому рівні. І просто єдине, що змінилося, те, що вони дорослі тепер, і на них скатилося, накинулось багато обов'язків. Скажу чесно, я недавно переїхала в нову школу, і я прийшла в цю школу, і я, знаєте, бачу оці от всякі групи таких класних дівчат, типа «bitches», круті, типа, і думаю, типу, блін, як їм класно, типа, дружить, собі спілкуються, траля-ля, типа, прикольні такі. Але трішки побувши в їхньому суспільстві, трішки зрозумівши і глибше подивившись цю ситуацію, я розумію, що я би не хотіла бути такою, як вони. Я би не хотіла там з ними тусуватися через те, що в них такий стиль життя, в них такі теми для розмов, які мені є нецікавими. Якщо тут, знаєте, популярно, типу, прикольно, круто, що ходити там на ночовки, траля-ля, зависати в когось вдома завжди. Я розумію, що я би цього не хотіла, через те, що в мене є своє ліжко, в якому мені комфортно, і в мене є, знаєте, свої справи, які би я хотіла робити наодинці. Тобто я навчилася бути сама собою, і я не потребую інакших людей, щоб заповнити от свою пустину всередині. Може, щось я так багато в цьому відео говорю, все, що треба і не треба. Окей, anyway. Ми люди живі, і наш мозок якось на підсвідомому рівні порівнює себе з якоюсь людиною. І якщо ви вже порівняли, то трішки глибше розкопайте. Можете просто пропустити цю думку, не обов'язково, знаєте, розкопувати. Але якщо у вас на підсвідомому рівні почалися розкопки негативні, то скеруйте ними, подумайте та зрозумійте, чи справді ви хотіли би бути такою людиною, чи справді ви готові займатися тим, чим займається та людина, чи справді ви готові спілкуватися з такою кількістю людей, бути присутнім на такій кількості заходів. Якщо з тверезою головою, якщо з розумом подумати, то дуже часто ми не є готовими до цього. Дуже часто в нас є інші цінності, пріоритети, які не зовсім стикаються з нашими порівняннями. Моя рекомендація – що робити, щоб себе не порівнювати? Знаєте, яка буде моя відповідь? Нічого. Через те, що ми порівнюємо себе на підсвідомому рівні. Часто, коли ми щось робимо, кудись йдемо, чи просто сидимо, дивимося, гортаємо соцмережі, ми себе на підсвідомому рівні порівнюємо. Типу, а чого вона така, я не така, траля-ля, я вже це розказувала. Але що ми можемо зробити? Взяти владу над цією думкою. Тобто ми не можемо контролювати появу цієї думки, цього порівняння у своєму голові. Але ми можемо керувати тим, що буде відбуватися з цією думкою в нашій голові. Чи ми її пропустимо, чи ми її схватимо і будемо її розкопувати. І так само ми можемо контролювати, чи ми будемо розкопувати її негативно, чи ми будемо розкопувати її конструктивно з частинкою свідомості, її в розумному
нормальному, здоровому сенсі. Ми живі люди. І позбутися повністю, прям назавжди, якогось відчуття заздрості чи відчуття тривоги, апатії, неповноцінності, не завжди просто нереально. Але ми можемо зменшити вплив і зменшити, як ці думки будуть на нас впливати. Як ми можемо це зробити? Розповідаю. Тобто, уявіть, наш мозок – це мокре тіло, яке виходить з води. І наші думки, які до нас приходять, це пісок, на який ми наступаємо, коли ми виходимо мокрими з води. Тобто, коли ми виходимо мокрими з води, чисті там, ми появились на світ, і наші всі переконання, наші всі думки, тра-ля-ля, це пісок, який прилипає до нашого мокрого тіла, як коли ми йдемо, коли ми там ростемо, тра-ля-ля. Ми, звісно, можемо взяти кожну піщинку і там забирати, струшувати її якось, але вони все рівно будуть залишатися. Тобто, якщо ми з мокрих ніг струхаємо мокрою рукою пісок, то він все рівно залишиться в нас на руках. Це займе, знаєте, дуже довго часу, щоб кожну піщинку забирати чи струхувати. Але ми можемо просто прийняти душ, який очистить нас від всіх цих піщинок, від всіх цих думок. Так само ми можемо застосувати декілька практик, які очистять наш мозок від оцих всіх всяких негативних, заздрісних думок. Як? Розповідаю. Перше, що допомагає звільнити наш розум, це медитація. Тобто під час медитації ми відпускаємо всі думки і наше тіло, наш розум стає чистим від всяких думок. І так як ми приймаємо душ, і всі-всі-всі до єдиної піщинки не зможуть з нашого тіла змитися, але змиється більшість, так само під час медитації неможливо прям позбутися всіх-всіх-всіх до єдиної думки. Тобто думки будуть появлятися, це нормально. Але ми можемо зменшити їхній вплив у нашому мозку. Так, знаєте, розвантажити нашу голову. До речі, розкажу вам по секрету, я дуже хочу записати власну медитацію відпуску контролю. Тому, якщо для вас це буде цікаво, якщо ви чекаєте і будете її слухати, то чекаю вашу активність, чекаю ваші відгуки, буду дуже вдячна. І це буде для мене знаком, що так, для вас це потрібно, для вас це цікаво, що мені варто приділяти на це час та увагу. Друге, що допоможе вам зменшити кількість порівнянь, перестати себе так сильно з кимось порівнювати, завжди бути в якійсь гонитві, спрямувати фокус на щось інше. От в моменті я себе зловила на думці, що я порівнюю, просто звільніться від цієї думки. Просто займіть, спрямуйте увагу, фокус на щось інше. Почитайте, помалюйте, зробіть ту саму медитацію, підіть з кимось там поговоріть, підіть щось подивіться. Саме останнє і саме важливе, яке допоможе вам тримати фокус на собі, це створити ідеальну версію себе. Я хотіла додати про ідеальну версію себе в цьому відео, але бачу, воно і так довгим получається, тому зроблю або другу частину, або просто запишу окреме відео про ідеальну версію себе. Тобто, коли ви маєте ідеальну версію себе, коли ви маєте те, на що ви хочете рівнятися, прям, що підходить вам прям на 100%, ви не будете так сильно заганятися до інших людей. Тобто ви можете побачити якусь там ідеальну людину, яка вам буде імпонувати, але вона не може вам імпонувати на всі 100%. Вона може вам імпонувати своєю діяльністю, своєю кар'єрою, своїми комунікативними навиками. Але немає такої людини, яка прям буде нам на 100% в всіх сферах діяльності імпонувати. Тобто нам якась людина може сподобатися, як вона говорить з іншими, але нам, можливо, не по душі буде тим, чим вона займається і чим вона заробляє на життя. Нам може сподобатися, як інакша людина, кар'єра її, як вона заробляє багато скільки грошей, але нам може не сподобатися, як вона поводиться зі своєю сім'єю, як вона мало часу проводить зі своєю сім'єю. А створивши свою ідеальну версію себе, в якій буде розписано все про мене, всього, чого я хочу досягти, ви дуже велика ймовірність цього досягнете. І зменшите цю кількість порівнянь через те, що подивившись на якусь людину, у вас буде завжди база, до якої ви зможете вернутися, і в якій ви завжди будете впевнені, що так, я хочу бути такою, це моя ціль. Сказати чесно, я дуже-дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Для мене це мега-мега важливо. І якщо для вас це відео було справді таким цікавим, і ви не просто його додивились до кінця, а справді щось взяли для себе, і чекаєте нове відео про оцю ідеальну версію себе, як її створити, що з нею робити, як її застосовувати, то залишайте коментарі, для мене це дуже-дуже цінно. І всім дякую за перегляд, всіх люблю, всіх цілую. Всім гарного та продуктивного дня. Бай-бай!